Де шукати зустрічі та де закохатися у наш час? Я майже кожен день на фронті. Як же зустріти свою долю? Дуже багато хлопців, дуже хочуть познайомитись. На першому ж побаченні. Дмитро, Ольга, олдскул. Ексклюзивно. Вау! Про кого розповість Коляденко? Я сказав, давай одружимось. І вона сказала так. От брехло. Що? У чому вперше зізнається Сумське? Коли я ще про таке розкажу? Оля, мовчи. Сенсаційні історії побачень. Адреналін, драйв, пристрасть. У «Він, вона» шоу. Ура! У п'ятницю о 22:00.